Друзі, вітаю! Це подкаст про війну, спільний проект Центру протидії дезінформації РНБО та Укрінформу. Ми його ведучі, офіцер Азову Дмитро Дипломат. Діма, привіт! Вітаю, а також офіцер, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Всіх вітаємо! Друзі, треба почати цю тему, знаєте, з фронту. Ми, знаєте, так з Дмитром говорили перед початком. Потрібна реальність, потрібна реальна картина. І ми скажемо, багато людей питає, а що ж відбувається після Авдіївки, там сили оборони десь відступають, десь якісь села займає російська армія, всі такі, а що ж, а де ж укріплення, а де ж бетон, де ж фортифікаційні споруди. Я вам скажу так, без людей, достатньої кількості людей, фортифікаційні споруди, хоч з бетону ти їх заливай, хоч, не знаю, з космічного якогось каміння ти їх став, вони не втримують ворога. Ворога, який переважає в авіацію, якого багато кабів, які просто рівняють ці села з землею. І просто хочеться, щоб ви розуміли, армії зараз реально потрібні люди, які зможуть бити FPV-дронами техніку, які зможуть рити траншеї, тому що поки хтось тримає одне село, будемо так говорити, яке рівняє там з землею, фактично з авіації, з артилерії, і переважаючи ворог на нього біжить, інші десь в кілометрів двох риють траншею, а ще інші ставлять бетонні загородження для того, щоб воїни змогли відійти і тримати оборону далі. Але потрібні люди і чомусь і потрібні боєприпаси. Звісно ж, потрібні боєприпаси від наших партнерів власного виробництва. Але чомусь люди питають не про це, чомусь, Діма, вони питають про те, як Сили оборони взагалі можуть собі дозволити відступати. Це риторично смішне для мене таке питання, тому що очевидно, що про такі речі розсуждати, розмовляти можуть лише ті, хто ніколи реально не був на війні і не розуміє, що це таке. Я хочу сказати до всього цього, що ви зрозумієте, ми з Андрієм не розважальне шоу. Ми підкаст серйозний, просто дуже простими такими словами, простими речами, для того, щоб донести до вас максимально просто серйозні речі. Так, ми іноді жартуємо, піджартовуємо і так далі, але це не робить ситуацію в нашій країні кращою. І це потрібно реально розуміти. Тому я хочу вам черговий раз сказати, прокиньтеся, бо рано чи пізно, ми відчуємо на собі всю ярость, так би мовити, да, російської армії. Я ще раз вам кажу, вони йдуть нас знищувати, вони йдуть вижигати наші села та міста, і кожні 2-3 кілометри фронту, які вони продавлюють своєю там піхотою і так далі, вони ближче не тільки до якогось маленького села чи селища десь на сході України, там на Донбасі чи там в Приазов'ї і так далі, а вони ближче до Києва, вони ближче до Дніпра, до Запоріжжя і так далі. Всі ми люди, у всіх є, ну, у нормальної кожної людини є поняття страху, ми все це розуміємо. Але потрібно зрозуміти, що якщо ворог зайде до нас, в наші сели, міста в наступні, то буде набагато страшніше від того жахіття, яке вони будуть робити з нашим населенням, з нашими чоловіками, жінками, дітьми, ніж від того страху, який у лапках викликає у людей, у чоловіків мобілізація. Повірте, це ніщо у зрівнянні з тим, що зробить, коли дійде до тих чоловіків, які не можуть переплити тису. Ви повинні це усвідомити нарешті. Да, і в принципі зараз вони будуть вас хитати з одного боку різними страхами. Фейковим Придністров'ям, з якого вони не можуть насправді наступати на Одесу, але будуть розказувати там, що можуть. Будуть лякати вас наступами на Київ, паралельно десь роблячи те, що роблять зараз на Сході. А ключова їхня мета зараз, ну, ця кампанія їхня так звана М3, да, яку ми кодове слово будемо вживати, М3, це просто розхитати вас, наповнити вас страхом і дискредитувати при цьому сили оборони і змусити вас, населення України, погодитися, мовляв, з думкою, що а краще
мир за будь-яку ціну. Це те, що вони зараз будуть робити. А це виключно для того, щоб взяти паузу, підготувати там оцих от 300 тисяч відмобілізованих своїх людей раніше, навчити їх, для того, щоб через кілька років повернутися. Відповідно, друзі, беріть, будь ласка, себе в руки, свій розум беріть нарешті теж в руки, скажімо так. І пам'ятайте, силам оборони люди потрібні. І набагато страшніше, все ж таки, ніж мобілізація, це рух, який стоїть у вас на порозі. У нас на цій ноті ми перейдемо до більш позитивних речей. У нас, знову ж таки, порожній стілець. У нас сьогодні буде крутий гість, і я хочу, щоб Діма його представив. Знаєте, я хочу сказати про цю людину наступне. А саме, не кожна людина з мікрофоном є журналістом. А не кожен журналіст, який займається журналістикою, він доносить якусь правду до суспільства та народу своєї країни. Але для мене саме ця людина, яка зараз тут з'явиться, це є для мене санітар журналістики, який реально робить те, що не робить дуже багато інших, і він вичищає суспільство своїми надкрутими сюжетами. Тому ми чекаємо його. Денис Кошельник. Привіт. Привіт. По-перше, величезно дякую. Мені приємно. І нам приємно, що ти до нас завітав. Так, да, це дуже круто. Завжди, будь ласка, я дивлюсь вас. Звісно. По-перше, і ми вас теж. Да. Деня, у мене, знаєш, до тебе відразу таке питання, воно цікаве. Уяви, що зараз ти зі своїм мікрофоном йдеш по вулиці Києва, підходиш до молодого хлопчини, якому 20 років, до самого себе. Ти бачиш, що це ти, якому тобі 20 років. Які питання ти б сам собі задав зараз тому тобі 20-річному, і щоб ти відповів на це питання? Я думаю, що я, мабуть, не питання задавав би. Ну, по-перше, дав би собі по шапці про не тією людиною був, якою от хотів би, щоб я був зараз. І багато часу вплило, і багато чого пустив. А питання... я не знаю, яке питання. Я в 20 років був не тією особистістю. Ну, тому що, по-перше, я виріс в місті Ізмаїл. Він доволі не проукраїнське місто. Це Одеська область. По-друге, 20 років, це скільки ж мені було? Це не було ще війни, я би не знав, про що з собою спілкуватися. У мене були інші цінності, в мене ж проблематичне життя було там до 27 років. Тому, а яке в цілому, от зараз, в середньому, ти підходиш, допустимо, не до самого себе, ти знаходиш в Києві зараз 20-річного хлопця, твоє перше питання йому. Що ти робиш? Чим займаєшся? Чим ти займаєшся? Як допомагаєш суспільству, країні? Мені дуже це цікаво, я і цим і займаюся. І які... А ми з кінтами катаємось, вони ж військові, і на перше ж питання зрозуміло. А які відповіді? Які відповіді в середньому? В середньому? А це от дуже цікаве питання від тебе. Це залежить від району міста. Серйозно? Дуже дивно, я тобі клянуся. Я не з питаннями, це видно, ну це зрозуміло. Тому що чим, от я не знаю, це без якості. Знаєш, є сноби, які там хочуть бути, там, а в мене якийсь снобізм. А чим не до багатих людей, є багаті люди доволі нормальні, чим багатше люди, тим більше їм не викликаються. Все одно. Да. І от якась така тенденція. От ви бачили відео з цим хлопцем, в кепка і волоси. Демонічний от этот хлопець. Так, демонічний. Ну це ж це на ліпках було. Я в нього питаю. Це реально людина була по ньому на ліпках. Я по ньому не сказав, що він багатий якийсь. Підкажіть, будь ласочка. Чи ходите ви на акції в підтримку наших військовополонених? Не хожу. Чому? Тому що я не підтримую, скажімо так, воєнні дії ні в якому виді. Він живе на ліпках. І там він живе нього... на ліпках прямо? Живе на ліпках. Та, і про нього там вже багато інформації підписники накидали. Він за РПЦ дуже топив. Да, я не знаю, вони якось там знаходять точки соприкосновення, я не знаю, як да. Вас не жартують, так я розумію. Ні, це нормально, я теж думаю, тому що, в РПЦ люблять молодих люблять хлопчиків. Їх відправляють на бойню, ставлять в котви і їх уничтожають.
Притом ті люди, хто ими заправляє, бісовські структури, біси. І ці біси уничтожають, відправляють в бездну нічим не повинних, просто людей неразвитих. Коли я ж по РПЦ ходив туди, і з'явився хлопець. Я навіть не знаю, хто це, і він мені допомагає. Він витягує якось фотографії і інформацію там по фотографії, і через якісь програми, через якісь боти. Сінтер якийсь. Коротше, не тільки. А там прям видно, я розумію, про що ти кажеш. Хлопець витягнув, було відео на 5-му каналі, Порошенковському, не можна, так казати? Там чого можна? Можна. Порошенковському, я просто погано до нього ставлюся. І там відео, де стоїть дякон, чи як їх звуть, молодик. Оцей, у нього годинник Rolex, останній айфон, і хтось там, от, подивіться, який айфон. Як ви думаєте, скільки в цього духовника стоїть куртка North Face? Ваші ставки прошу кидати у відповідь. Не факт, що він сам знає. Да. А ось 14-й айфон і часи. І щось він на нас там ще базарнув, бо він стояв біля поліцейських. Я його засняв, і мені товариш пише, зараз тебе по ньому витягну. І він витягнув, каже, переписку, і вся там була історія із фотками, я це публікував, там ржали весь інтернет, всі там репостили, хлопці. Переписка дівчини, він пише дівчині, я організовую секс-вечірки, і т.д. і т.п., і все до чого. А таке існує? А таке існує. Я не знав. Коротше. І в мене було фото, яке він дівчині скидував. Вона говорить, ну якщо ні, ну от подивись, який в мене, ми розуміємо. Да, і коротше, фото, це от молодик, дякон, стоїть, фоткається в дзеркалі, висить там пембрем. Я реально не знав такого. Так, да, воно там десь в телеграмі збереглося, я потім покажу після, ну, це відео. Я ні, не буду дивитись. Він виїхав з країни. Ну, я, мені подобається так, як це загалять жах. Поганих. Да. Це тобто жах. Він і ругався, щось базарив на нас, а сам такий гвалтівник. Бачите, як ми з... Я не знаю, як ми це прив'яжемо до районів міста Києва, але це взагалі жить. От ти знаєш, от ти сказав, я просто згадав таку ситуацію, якось було, що в одному з своїх... Я просто не пам'ятаю, чи то було інтерв'ю, чи якийсь пост, чи блог, реально просто не пам'ятаю, але в одному з чомусь цьому наш військовослужбовець нашої бригади, Давид Хімік, він сказав, що от в Маріуполі, наприклад, дуже відчувалась, ну, скажімо так, така концентрація ватників по районам міста. І його багато людей реально за це захейтили. Типа, при чому тут місце проживання, там, в якому людина живе там районі, або будинку, або на якій вулиці, до його там політичних подобань, ватник він чи не ватник. Ви знаєте, як це не парадоксально. Але я просто максимально з цим погоджуюсь, я реально вам кажу, так як я сам народився, виріс в Маріуполі і знаю всі райони, і реально, ну, це знаєш, от, ну, як це звучить, може по-совковому, але там пролетаріат, який бачить там тільки завод, там комбінат Ілліча або Азовсталь, і живуть там, наприклад, тільки там заводом, і у них от дом, завод, прохідні, Гендель, да, дом, і вони не бачать іншого життя, у них реально одні політичні вподобання, і, наприклад, багато таких людей чекали там Росію, бо вважали, що там заробітна плата краще і так далі. А люди, наприклад, там, які жили в інших районах, або просто бачили інше життя, там, ну, там не працювали, наприклад, на заводі, а працювали в якісь у нас там турагентстві, ще щось, катались в Європу по світу і так далі. І вони бачили трошки інше, як там світогляд. У них реально чомусь так виявив. Я не знаю, ну це факти. Я вам кажу, що ті люди, які там покатались по світу, побачили Європу, там якісь острова, Мальдіви, вони були проукраїнською позицією, бо вважали, що в Росії нічого ти цікавого і класного. Петра Порошенка. А що? А що? Він на Мальдіви, він на Мальдіви любили, так? Да. І все. Получається, він проукраїнський. Все, не. Бачите, а як можна, коло замкнув. А чому так? Я не знаю. Я да. Дивився, намагався аналізувати. Зараз, в даному часі, я можу за це казати, все просто. Воюють більше людей не тємщиків заряджених, ні синков прокурорів, ні генералів, вибачте, ну там, при всій повазі до усіх професій. А на образ ДДВРЗ, Лівобережка, Троєщина, в кожній сім'ї, в кожному парадному, на кожному поверсі, по-любому, хтось воює або є військовим волонтером, або військовим медиком. І тобто
це дочетна ситуація до них, тому вони не байдужі. Чим простіша людина, тим йому ближче ситуація. Для нашої ситуації, яка зараз, так і є. А от ти от спілкуєшся, ходиш, ну, фактично по вулицях, проводиш опитування. Це дуже рідко. Зараз, ну, загалом, ну, от, да, в цілому, як ти оцінюєш настрої суспільства на фоні останніх новин з фронту? І загалом, от ти бачиш, донатять, не донатять, там, хочуть донатити. Чи живуть в рожевих окулярах загалом? Живуть. І от саме популярне, я зараз скажу, я не знаю, можна вас це, не знаю, якщо що виражете. Та все каже. Іді, ну, не іді, а видно, що. Краще, оце не на часі, краще там Єрмака обірі, там Зеленського, mm-hmm. потім. От такий настрій. А коли ти питаєш, типу, а що ти зробив? А вже й нема що за себе сказати. І я це пояснюю тим, що от вони дивляться, мені не подобається, коли людина каже, от він не робить, я не буду робити. Ну дивись, при всій повазі до різних гендерів, там, ну хтось там щось собі дозволяє по-іншому, хтось там наркоманить образно. Так чуть, ну, подивись, робись те ж саме, чому тобі уподобатись? Я думаю, що треба щось робити з цим. Але й робити щось для хлопців військових, якщо ти цивільна людина, якщо ти не воюєш. Ну, правильно? Ну, так. Да. А от журналісти, там, ну, блогери, ми знаємо, там, вони не однорідні, звісно. Але в цілому, якщо брати ком'юніті, як ти думаєш, журналісти достатньо роблять для перемоги саме? Так. Да. Чи... Є багато журналістів. Подивіться на бігусів. Мені вони імпонують. Про бігуси, все роблять. Ну, дивіться, хлопці там. При всій теж. От я буду часто це казати, просто щоб не подумали, що в мене до когось хейт. Українська правда, ми розуміємо, хто власник Української правди, при цьому всьому допомагають. А от є деякі медійні персони, типу співаків або от актерів, яким же взагалі по барабану. Особливо оця от каста зірок вебкамщиць. Ну ви колись бачили від них збори. Що значить онліфанщиць? Да, каста. Ну це, ну, вони і зірки, і... Я не знаю такого. Я який він... Я просто... Ти підписався, ну, на мене в OnlyFans. Ну, да, я, ну, жартую. Єські шутки? Да, куди їх подіяти? Ви знаєте, просто... Ні, ну чесно, я в цьому світі реально не живу. Не живу. Я знаю, що таке там порнохаб. Я знаю, що таке є. Ну, щоб... Про що... А хочете історію? Ну, я ніколи не думав про те, що, чи донатять вебкам, чи це. А тепер, до речі, да. До речі, я на початку скажу, війни донатили деякі. OnlyFans, вебкам, давайте, збори. Збори, чи... Блін, це так круто, я про це не думав. Надо. А оця ж зірка порнхаб, бачиш? Ти ж... Що, а, я це, якраз це, подивився це, сюжет. Я забув, який звук. Забув, який звук. Як виглядає, знаю. Повсюди, як виглядає, знаю. Як звуть, нема. Але ж вона хоботиться для пацанів. Що, волонтері, то це в басейні сюжет. І в басейні. Ну вона ж і, типу, і збори робила. А це класно. Я не відбіляю її, те, що вона робила. Для мене це максимально, типу... Хоча, ні, ну це її професія. Хоча цей жанр я подивлююсь, коли не ходить. Ні, ну ми розуміємо. Передачка зайшла гаряче, ну, русло. Є Даша Астаф'єва, наприклад, вона ж Даша, здається. Да. Дар'я. Робить це. От в мене є теж такий, я листаю, коли... А до чого тут Дар'я Астаф'єва? А тому що вона в сплейбої. А вона ж в сплейбої була. Джозефіна Джексон, це оця от... Да. Астаф'єва, я просто згадав, вона з сплейбої така... Насправді, кожна з цих людей, вони не тільки роблять збори і корисні, вони також є частиною інформаційно-психологічної спецоперації, як ви хочете сказати, або інформаційної війни проти ворога. Тому що це люди, вони об'єднують окрему категорію населення, вони мобілізують їх на війну з Росією, наприклад, або на волонтерство, на щось, і вони є частиною захисту українського інформаційного простору, наприклад. От, до речі, от ти сказав про Бігуса. Я завжди, знаєш, про що думав. От Бігас мобілізувався до армії, з одного боку, показав приклад там іншим журналістам, багатьом людям. Але мене завжди цікавило, от він мобілізувався, і якось він особисто з медійного простору пропав. Там його проєкт працював, а він пропав. І я от завжди себе питав, а чому? Чи варто, як ти думаєш, от медійним людям, які мобілізовуються, а таких зараз вистачає, зникати з інфопростору і виключно займатися війною? Чи вони мають навпаки висвітлювати те, як вони воюють, що вони там роблять, щоб стимулювати інших? Чисто теоретично, чи моя думка? Твоя думка. Твоя. Моя думка, ну кожен обирає сам. Денис, ну от він не, навірно, не має в цього там, в нього, що він хоче бути там супермедійним завжди. В нього є професія, я розумію, що в нього. Тому що записував з Анастасією Осенко, це з Бігуса, з Бігус.Інфо. І ось вона... Видно в інтерв'ю, там
в моєму інтерв'ю трохи скована, а там десь щось каже. Я говорю, а чого так? Вона говорить, блін, я камери, щоб ти розумів, трохи побавлюсь. Просто я звикла, щоб мене праця на камеру, ну, декламувати там текст і розповідати, як це все розбирається. В неї в голові схема, і вона розповідає. А знаєш, а на камеру інше. Це особисте. А якщо об'єктивно, то дуже було б корисно. Mm-hmm. Кожен може сказати, там ті ж підтягувати аудиторію для донатів. Або в мене багато було такого, що на батальйони, я ж завжди на батальйоні, кажу, от ви не хочете там одразу да, на фронт, є багато тилових моментів. Пацани, туди, на кухню, той туди, туди. Ну є такі, ми розуміємо, що у війську ж потрібні не тільки. Так, да, ну всі професії, да. Абсолютно. І я думаю, таким чином вони ну, якось допомагали, показували, mm-hmm. хтось би там проникся. Я думаю, що, коротше, корисно. Да, треба робити. А так. А от загалом, в цілому, в твоїх от опитуваннях, от тобі часто зустрічаються реально такі агресивні люди, які налаштовані відразу агресивно і до тебе, і потім, коли там, знаєш, там... Був їх... один нещодавно. Я був з товаришами військовими, ага. До речі. І он, ми знімали відео, і він мені, іди сюди, ну що ти, не любиш? Бухой. Серйозно? Бухой, бородатий, нічого собі, це не про себе. І это, він такий дуже не... Ніби не на українця схоже. На, їх до війни називали... Ну, зараз є навіть пісня, називай мене не русский, це буде комплімент. Ну, не, коротше, да. Хлопець з Востока, і мені так здалося. І він, діти, сюди, що ти знімаєш? І почав провокувати, що, і нагло дуже морда. Я і два товариші мої військових. І він щось почав уже дерзіти, і я не витримав, і почав на нього валати. Він каже, а, ти ж з камери знімаєш, тому боїшся. Ми виключили камери, ну і почався конфлікт доволі такий мощний, до того, що він аж нож дістав. А і в чому почав... у нього претензія була? Нічого, він просто бухий. Йому ну отак от, ну отак він це дозволяє. От знутрі в нього вирвалося, що отак от він хоче себе вести. Так це не із-за того, що він мене... Він стояв отак, ну його там щось товариші б'є поряд. Ну знаєш, коли він внутрі... Погане, воно виривається там колись. Десь він боїться, десь зажиме. Дуже серйозний конфлікт, не можу його знайти. Андрій Андрієв, знайдись, будь ласка. Я тебе шукаю по всьому Києву поспілкуватись за оці от глупості. А, ти вже знаєш, як його звуть. Все знаю, він на Борщагі жив, мої товариші давай його шукати, він все, пропав. Він трубки не бере, номера поміняв. Ти просто знає, поспілкуватись. Знаєш, іноді мені здається, що ну, при всій повазі, але не то, що не тих, не всіх корисних людей ще набрала до себе Служба безпеки України. Я не знаю, я б тебе рекомендував. Дуже подобається мені мерч у Бігусів. Ми є СБУ. Так. Після того, що... Ви розумієте, ті на них... Як вони їх перекосили? Ну, дуже плотно. Ні, при всій повазі. Ні. Ми пам'ятаємо ці спецоперації СБУ. Ні, та ні. СБУ це, це крута реальна спецслужба. Дуже. І я вважаю, що там не вистачає таких людей, які можуть, як ти, отак от через свої зв'язі, канали і так далі, пробити людину, дізнатись, знайти і так далі. Це ж пряма контрдиверсійна робота, по суті. Да. Хочете розповім ситуацію? Звісно. Мені пишуть хлопці з цієї служби. Цієї служби хлопці ми пишуть, вийшли на мене, кажуть, можемо поспілкуватись, будь ласка. Давненько це було, там півроку, можливо, то й більше. Ми прийшли, спілкувалися, вони хотіли, я не буду казати деталі розмови, про що зрозуміло. Але коли я входив, я так сижу, я говорю, хлопці, от ви довго працюєте, то сказав, стільки-то, ну, нормальний срок. Я говорю, чого у вас не вивчають невербальні комунікації між людьми? Я говорю, хлопці, ви мені казали одне. Я говорю, ви зовсім інше казали своїм обличчям, своїми ручками, своїм туловищем і цим всім. Я говорю, так що вчіть, пішов я, мені потрібен на батальйон. І це остання наша з ними була бесіда. І, ну, вони як сиділи, типу, і так все. Я не розумію, чому в таких крутих службах не вивчають такому, як там. Невербальні комунікації, нейролінгвістичне програмування. Я не розумію, чому менталізм не вивчається, просто навіть по фану, він підтягує ці всі. Це дуже круто. Ти знаєш, бо деякі люди, мені здається, думають, що від того, що у нього там в кармані условно є ксіва, да, так звана, що все, типа він спец. Ні, треба вчитися. Над цим потрібно реально завжди працювати і так далі. Ну і до речі, про невербальне спілкування.
Це коли ти спілкуєшся з братами, з побратимами, не біля Юлії Верби. Люди думають, що ми там раз на тиждень зібрались на подкаст, який для мене особисто це щоденна робота, величезний аналіз. Я читаю книжки, я читаю спецлітературу, як це працює. Я вивчаю, як працює це там в Америці, в Китаї, в Росії, бо я вважаю, ну, вони круті. При всій ненависті до них, да, до, як до ворога, але як працює їхня контр... Точніше, не так, у них пропаганда, пропагандичні всі ці штуки, іпсошні і так далі. Я їх вивчаю, мені це цікаво, і це дуже багато оперативної аналітичної роботи, яку, над якою працюємо, ну, кожного дня, і це не так просто. Так само і спецслужби, в тому числі і там контрики, да, там, служби безпеки України, або там спецпідрозділи там, головного управління розвідки, це люди, які повинні навчатися і вдосконалюватися, ну, щодня, і читати, і літературу, в тому числі, і досвід переймати там іноземних спецслужб. До речі, там дуже багато у Ізраїля можна перейняти, да. У них реально дуже круто. І так далі. Тому, люди, вдосконалюйтесь, працюйте над собою і не зупиняйтесь, бо на цій війні нам треба ставати найкращими і реально спеціалістами і фахівцями для того, щоб виграти цю війну у будь-якій військовій і не військовій сфері. Це так працює, інакше не можна. Часто чую думку зараз, та байдуже закінчити вже цю війну, там дістало вже ці обстріли і так далі. Як ти думаєш, це втома суспільства чи тупість? Ні, а ти задавай питання. От пропонуєш? Пропонуй. Да, як закінчити? Як закінчити? Як? А як ти подивишся? Хтось має закінчити. Хтось. Хтось. Хтось для них має закінчити. А ти дай відповідь. Да. Ти запропонуй як. Я бачив одного, вибачте, так собі людину, от нещодавно він, відео, воно ще буститься зараз. Я за півгодини чи за годину з Путіним договорюсь. Ну, чого, бачив, да, який чувак офіцер Путіним, який да, стоїть. Зеленський довго не може домовитися. Дайте мені годину, я дуже поважаю цю людину. Дівчинка журналістського Путіна, вбивця. Да, я все одно поважаю. І, ну, типу, не треба такі пропозиції. Ні, мене, знаєш, коли... Я розумію, про що він буде договаритися, якщо він любить... Мене Путіна. Коли питають, от, кажуть, Дмитро, невже немає шляху вирішити цей військовий конфлікт? Я кажу, є. Він же взагалі... Формула дуже проста. Путін надає наказ своїм військам покинути законно визнану територію України. Вони виходять... І війна закінчилась. Але ніхто, так не... да, ніхто ж не бомбить тоді ні Донбас, ні Крим, і нічого, і цих розказів нема. Завжди на такі питання я відповідаю людям, які розказують, покажіть мені хоч одну гарячу точку на мапі України до 2014 року. Так. Про коли мені от це закиду, знаєш, фразу «бомбили Донбас 8 літ», я кажу, добре, покажіть мені хоч один снаряд, який впав, в 2010, в 2003, в 1, в 96, де? Нема. А чого? Цього нічого не було. Тому що Росії не було на нашій території. Ось і все. І навіть, не так, була Росія на нашій території, це теж історичний факт, yeah. Севастополі, yeah. зі своїм Чорноморським флотом. І то їх ніхто не чіпав, не бомбили і так далі. Все було гаразд, бо ми нормальна цивілізована країна. Ось, формула проста. Забрати свою армію нафіг з нашої території, війна закінчиться. Закінчиться смерті з обох сторін. Все. Да. Взагалі, скажи, будь ласка, як ти думаєш боротися з Дезою зараз? У нас... чергова спецоперація «Майдан-3», на яку, за даними Головного управління розвідки, ворог загалом витрачає 1,5 мільярда доларів, з них там 200 чимось тисяч на інформаційну складову. І це дискредитація ЗСУ, це постійно оця от зрада і страшилки. Як ти бачиш боротьбу з дезінформацією? От. Це дуже важка ситуація. По-перше, розмиті ці границі і рамки, де правда, де неправда, тому що багато цих же чиновників, якихось поганих там політичних діячів самі зробили так, щоб хтось десь собі хотів, знає, наш український революційний дух, там щось, розумієте, да, про що я? І плюс ці такі, опа, і ніби ми їм даємо, да, оце пищу для того, щоб підкидувати, а потім такий питаєш, а може не ми, а може ті, хто зробив, на кого вже ми стали злі,
Тобто потрібно, мабуть, вирішувати проблему з тими. Це не для того, щоб Майдан. А мені б хотілося, щоб отак по щелчку пальця всі депутати, всі політики почали працювати в інтересах країни. Угу. Да. Якого там є опозижисти, образно, я вибачаюсь. Є оцей, який був моїм, який колись знайомим доволі хорошим, і він казав: Україна, Україна, Артем Дмитрук. От зараз він такі деякі речі робить, що ти дивишся отак, от, як будто, ніби ти читаєш російський паблик. Я його питав, я зрозумів, що дзвоночок перший був, коли він Шарію дав інтерв'ю, це 21 рік. Угу. Я тоді спеціально пішов взяти інтерв'ю, я говорю: а навіщо ти даєш інтерв'ю Шарію? Він тоді виправдався, що він тоді що так трохи оговорився. Говорить: я даю всім тобі Шарію. Таку, о, інтерв'ю даю тобі всім Шарію, якщо хочете, шматочок ставлю. Вопрос номер два, інтересніше. Шарій. Да. Ти давав інтерв'ю Шарію. Да. Зачем? Я даю Шарію тобі, даю інтерв'ю тобі. І пояснив те, що дивись, у Верховній Раді, ну як зареєстровані, і можуть по акредитації заходити Шарінет оцей. Да, ну, да, так да. Чому я не можу їм давати інтерв'ю? І розумієш, ти, тобто він використав це, а тепер питання до Верховної Ради, а що, ну не розуміли, що це? Ніхто не міг ніяк зробити? Гаразд, в мене питання зараз є. Вам подобаються опозижисти в Верховній Раді? Мені... Є деякі, мені. Знаєш, які, я розумію, були в тому ПЗЖ, ліж би мутіть гроші. Да. Бізнес-інтереси. Да, бізнес-інтереси. Але вони все одно не повинні бути в Верховній Раді, в принципі. Мутіть, займайтесь бізнесом, ларьочки, шаурму продавайте, крутіть там, я не знаю. Ну, до чого тут Верховна Рада, я не розумію. Загалом, яке українське ПСО вважаєш найуспішнішим? Найуспішнішим? Не буду казати. Потім скажу після цього. Ну, хоч натякни. Не хочу. Та хоч натякни. Я можу три букви тобі написати. А, якраз в мене. Давай зараз. А я побачу, а ти ні. Ну, цікаво, цікаво. Зараз. Ну, ти як одна із составляючих, поняв? Між іншим, а можна мені ці три букви побачити? Я тобі так скажу, що це... Ти згоден з цим? Я хочу, знаєш, я хочу продовження, і щоб кордони оцього ІПСО трошечки змістилися далі, ніж от місто. Ми з друг з другом все зрозуміли, а ти сиди думай. Оце, звісно, жесть. Да? Ну, там круте взагалі явище. Це прикольне явище, тому що в мене багато дуже з ними що пов'язує. Я знаю все, як робиться, і там круто і так. І з тієї точки зору, про те, що ти сказав. А от тепер, значить, ми закликаємо... Пишіть в коментарях, да, давайте, яке ІПСО, про яке ІПСО наше йдеться мова. Це дуже важливо. Так от закидайте всі ваші варіанти, яке наразі найкрутіше ІПСО, яке зробила Україна, українська держава, українські спецслужби, які вже працюють і, можемо сказати так, морально-психологічно знищують ворога. Так, да, вони максимально ворог, мені кажуть, зробили. Я зараз ще продовжу цю тему. От багато хто каже, що ти є ІПСО, фактично. Да? Ти ІПСО, будемо говорити так. У тебе дуже активний TikTok, Telegram. Інстаграм більше. Інстаграм, да. Але от питання в чому? Зараз у нас дуже багато людей кричать, що треба заблочити Телеграм, хоча я їх завжди відправляю до СБУ та до нас поліції, до киберів, щоб вони запитали фізично, як це зробити, але мені завжди цікаво, але вони не йдуть. А якщо все ж таки от забанять TikTok, щось там зроблять з Телеграмом, ну, ти вважаєш, що це потрібно робити? Це потрібно загалом робити зараз чи ні? Я думаю, що ні. Моя точка зору. Давай подивіться на наші Телеграм-пабліки. Скільки через Телеграм ми зібрали грошей? Скільки Телеграм-пабліки зібрали грошей? Я не вдавався в це, тому що в мене, я коли побачив цю тему, я займався цими пікапами, я не міг знайти живий пікап і збір, ну на батальйон, на задачу. І я просто вибув. І я після цього, до речі, зрозумів, я не трогав телефон, там щось записав. Я прийшов і полістав новини, які я прощолкав. Угу. І в мене в моменті заболіла голова. Ну, типу, скільки багато всього, і який я був щасливий, навіть коли я нервував цими патрубками, бо не знайдеш ти цю навару і рами ці, ну все. А про Телеграм, дуже мені сподобалась картинка, я сьогодні публікував, зараз вашого дозволу прочитаю. Розберіться самі, мені хочеться її назвати, розберіться самі. Зараз я прочитаю. Сайт Верховної Ради України. Новини.
Читаю. Цитата. Не обійшли співрозмовники увагою тему загрози національної безпеці від соціальної мережі Telegram. Учасники круглого столу висловили переконання щодо необхідності шукати шляхи для заборони її діяльності. В цей же день Давид Арахамія, глава фракції, да? «Слуги народу», пише: «В мережі розповсюджується російське ІПСО, що нібито влада готує повне блокування телеграм-каналів в Україні. Це фейк, не звертайте увагу». Вони вдвох, сайт Верховної Ради і Арахамі, зламали мені голову. Так в мене питання до них. Розберіться, будь ласка, самі, дайте вже нам те, що, ну, определіться. Дуже цікаво, дуже цікаво. Я просто чесно скажу, не відслідковував оце. Реально на Верховній Раді от це з'явилося? Да, да, там є комітет зі свободи слова, там сидить пан Юрчишин, який щось хоче зробити. Пан Юрчишин, давайте так. Скоріш за все, ви, ну, мені так здається, не зробили, мабуть, жодного збору через Телеграм, не донесли жодної суспільно корисної думки до своїх підписників, тому вам і не подобається. А ми, хочу, до речі, сказати, що і у Дениса свій телеграм-канал, у Андрія, у мене, і я вважаю, що наші телеграм-канали, в тому числі, є інструментом просвітлення суспільства, і це тільки допомагає. Можна ще от, ніякий, це не реклама Телеграму, ну ніякий же ж соцмережа, Інстаграм би не пропустила те, що ми скидували або хтось публікував в Телеграмі. Там ті вбивства, ті свавілля від... Да, да. Що, я не знаю, що у вас можна сказати. Ну, фактично, про, все про Бучу, про Бучу з телевізора б дізналися. Да, ну, да, щоб не дізналися. І ми бачимо це. І... Ми вже казали, що в попередніх наших випусках Андрюха сказав правильну таку річ, що так, Телеграм – це мощна мережа, яку використовує ворог. Да. Нам потрібно її не закрити і запретити, а війти в цю річку, в це русло, перемогти. І обернути її в нашу користь. Ми повинні там бути справжніми, ну як це, там, акулами, які розгрібуться в цьому морі, річці і так далі, бути там як вдома. Ось в чому наша задача. Якщо все забороняти, це погано, це погано. Це і є шлях до тоталітаризму. Ну, поразки, це так воно фактично і є. А у нас є варіанти цим скористатися і використати інструменти ворожої пропаганди проти них. Отак, зроблені руками. Тим паче, до речі, дуже багато фейків, наприклад, у мене вдавалося розбивати. Я знаходив у них їхню ж в телеграмі інфу, дивився і потім викладав там фейк-оригінал і сопоставляв, і доводив до там своїх підписників, і вони такі: от це нас ручка. Хтось побачив в тебе, хтось да, до себе в телеграмі. Да, і це ж чітко, і завдяки телеграму і іншим соцмережам ми можемо в тому числі і показати, дивіться, як розпіть. От в чому прикол. Да. І ще от при всій повазі, ладно, не при всій повазі, про марафон. У мене неординарне ставлення до телемарафону. А яке? Як ти його сприймаєш? Багато води і багато, краще подивитися, як хлопці військові кажуть про там телемарафони. Я, давайте, давайте я не буду розказувати. Багато компліментарностей. Ні, давайте про інше. Давайте дивитися з точки зору фінансування. Скільки виходить фінансування мільйонників каналу телеграмів? Ну, ніскільки. Не потрібно купляти мільйон там всього, там знімати. А на це багато грошей. Це просто. Це я там без критики і не буду пропонувати. Просто, щоб порівняти. Ну, телеграм нічого, а там більше. Але ж ми більше можемо донести через там соцмережі. Я не кажу про Телеграм, про соцмережі. Формати можна зробити більш сучасними. Там, ну, коротше, є над чим подумати насправді. Загалом, от я бачив і в тебе в Інстаграмі, і в цілому ти спілкуєшся з російськими полоненими. От бачив там... відео. Що... Давайте Аміна це питання. Оминемо, так? Да? От прямо саме. Добре. За секретом. За секретом. Як значить, там є щось цікавеньке, і тому, значить, підписуйтесь на Дениса обов'язково, для того, щоб дізнатися у майбутньому, що ж таке цікаве у нього є в цій сфері. Це дуже цікаво. Ти спілкуєшся з військовими. Знаєш, хейт від військових був? Хейт за твою діяльність. За твою діяльність. Тебе прилітає хейт
від військових наших за твою діяльність. Типу, пишуть, один син Деніс, ну ти типа задовбав, робиш, та по що ти гніда, там було. Ну, за що? Без гніди, зараз кажу. Без гніди. Мене зачепив, ну, коротше, відео записується з отакою мімікою. Слышиш ти, коротше, у этом, у Убиксі. І такое, думаю, блін, оце інтересно, що це за хлопець? Треба, я розумію, як це. Ні, ти скажи спочатку, за що? Що ти ходиш, іди воюй, ходиш, ти це от знімаєш. Заходжу на сторінку, у типа там, ну, верхні там 5-6 роликів він там в Убиксі, а нижні він ходить по Хрещатику, бере інтерв'ю. Там 3 місяці, 4 місяці тому. Я дивлюсь, щось у мене ламається голова. Я давай, гаразд, я говорю, хлопці, ідентифікуйте, будь ласка, у мене багато, ну, аудиторії, хто це? І мені почали, братан, ти ж вгоніш. Це тільки до нас прийшов, я не буду казати, що за... бригада. Да. Це татказнік. Це алка-наркарота. Ну, це тип, не дуже адекватний, хайпануть просто хліб. Коротше, ми приїхали туди до нього, я і просто мій товариш, ну, військовий, ну, він якраз там проходив ВЛК, і ми приїжджаємо. Він вийшов з грядкою, ну тому що забоявся, і вся грядка мені, о, привіт, можна тебе там сфоткати? Ми тебе дивимось. Да, ми тебе дивимось. І він розуміє, що мікрозабор. І я починаю, я говорю, так, а де ти воював? І пацани там аж сміються. Я говорю, і, коротше, він вів в обману. Він хотів хайпанути. Блін, я не роблю нічого проти військових. Єдиний хейт, який може бути реально, що я сижу тут і не воюю. Але... Як ти взагалі до нього ставишся? От, до хейта? Багатьом людям, от реально... Ну, нам з Дімою теж, так, але багатьом людям закидають, знаєш, якщо там той ще не воював, робиш донати, плювати, іди воюй. Сидиш в студії, пишеш подкасти, будучи військовим, пробач мене. У нас є нова назва, до речі. Яка? Я прочитав. У нас з тобою? Ну, і у гостей, які до нас приходять, чоловіки, барбершопні війська. Да. До речі, да. Я, до речі, вообще офіцер барбершопу. Не розумію, типа, в чому прикол, до чого це. Я скажу так, хейт – це теж визнання. Дивись, мені, я з цим питанням теж варився, я підійшов до командира і кажу, от, братан, така от ситуація. Все просто, ругаються, відправляй до мене. Ну, типа, я буду тут пояснювати, що ти зробив. Я говорю, клас, приємно. Ну, все. Мені сказали, ну, якщо ти бачиш, що конфлікт заходить типа, в тупік, відправляй до мене, ну, типа, щоб я пояснював. Ну, все, в цьому точка. Ну, я хотів би ще таке відмітити, мало хто про це знає, але Денис не просто от журналіст, який там збирає якусь інформацію і так далі, і не тільки просто там дружить там, з військовими, а він, ну, по суті, є частина одного батальйону, який виконує, як старшина. Да, який просто виконує для цього батальйону спецзадачі, в тому числі і збираючи певну там волонтерку, машини і так далі. Просто у кожного є свої завдання. У Дениса завдяки, в тому числі його якісь там медійності і так далі, це виходить краще, ніж там у інших хлопців, тому він цим і займається і приносить реальну матеріальну там користь своєму батальйону. Тактична, так що... група реванш. Вообще, там Рекс, хлопці, вам да, вітання. Дуже круті і ви розумієте, звідки хлопці, вони виконують такі прям. Да. Там, де повинні бути сталеві дуже яйця. Для тебе перемога – це кордони 91-го року? Чи ні? Що може бути перемога? Це таке важке питання. А давай пофілософствуємо трошки. Перемога – це 100%, якщо б їх не було би. Тому що ми розуміємо, ми спілкувалися в сусідній кімнаті з Іваном Залізняком. І Іван каже, дивись, якщо зараз щось замерзне, якщо щось там десь, наші діти будуть воювати. Ну, це ж, я матюкнусь, це ж п***ти. Такого не буде, що вони від нас відчепляться. Не буде. Не буде. Не буде. Ну, типу, думай те. Давай так, так вже ближче до кінця. 5 багато, я думаю. От топ-3 канали, YouTube або телеграм-канали, найулюбленіші Дениса Кошельника. Які ти любиш, завжди дивишся і черпаєш звідти інфу, новини і так далі. Від душі в душу дуже подобається. Мені дуже подобається лаконічність. І ну, дуже круто. Бистра відповідь, бистро все. Формат дивлюся. Формат класний. Хлопцям респект. Захльоб. Захльоб дивлюся. Да, от останнє з Титаном подивіться. Раз. Отаке от. Да, супер. Бомбардир подобається. Спорт-арена.
Три. У нас були, до речі. Да. Спорт-арена, Дмитруля. Від душі в душу, бомбардир, спорт-арена. Ви запам'ятаєте? І підписуйтесь. От теж, я не пам'ятаю, як його звуть. Теж в них був спортивний, вони крутий. От зараз вони про... Пресінг? Да, пресінг. Пресінг, да. Оце от, на які мені подобаються канали. А Телеграм? Телеграм-канали? Так. Да. Що таке найбільше, що читаєш? Більше товаришів військових. Я підписан... Ну, не знаю, можливо, вони для мене товариші, ні, можливо, я роблю. І таке буває, тут таке життя. Дуже великий разнобой, і майже всіх, з ким товаришую, і з медійних, і не тільки з медійних, хто веде свої телеграм-канали, дивлюся, бо мені цікаво зібрати оцю. А із новинних, мені подобається оцей, я на нього підписаний із новин, як почав спочатку, я бачу в них іноді, при всій повазі, якась там реклама дегенеративна. Це всевидяще око. Я просто приділився для себе одне вибрати якесь. Знаю, велике. Таке. Я не підписав на модних ребят. Джокерів? Ні, Джокер підписан. О, Джокер. Ну, читай Джокера. Зараз кажу, чому. Ну, згоден, що розкажи. Він багато дезінфи кидає. Він? Да. Да. Ну, в нього така праця. Така робота. Да. В нього така це робота. Це ІПСО. Думаю, так. Да. За інстаграмницями якимось наблюдаєш? Або інстаграмчиками? Ну є якісь такі сторіс, які тобі залітають? Всі військові. Військові. Я, до речі, хочу сказати... Ну це мої товаришини, от я теж можу так сказати. Залізняка дуже подобається. Коли це опитування ще, вопрос-отвіт, і він там... Ти, блін, мені подобається. Він такий простий дуже. Так, взагалі, класний. Кріс Ударов, це теж товариш. Ну, я перечислював всіх, так. Це все військові. Із цивільних, при всій повазі до цієї діяльності, із діячів, та ну, ті, хто от, проявив в деякому, десь ми не законектилися, наприклад, нас хлопці от, законектили з Бідніковим на акції, коли цього робив, коли хлопець був повійськовополоненим. Він показав свою небайдужість, круто. Ну, мені заімпонував. Мені заімпонували ті медійні особи, до якого звернувся з репостами. От є Паша Карабок. Це людина, от ми сьогодні просто з нього заговорили, я, можливо, би не згадав. От, ну, знаєш, Паша Карабок, ні? Репер, ну, відомий там в кругах, там, спортики, це все двіжуха. Ця людина, якій я писав, братан, треба там репост зробити. І завжди важливо, намагаюся його не напрягати. Ця людина ніколи там, окрім плюс, там, ілі, братан, без проблем, вообще, і сів секунд не відмовляю. У нього шалена аудиторія, і він завжди дає буст. Він робив, і коли ми збирали для хлопців з РДК кров, і на дитячий будинок зробив репост, і хлопцям на автівки робили, зробив репост, Фріазов зробив репост, ні разу, от я от зараз нахвав, 4-5 звернень, ні разу не відмовив. А є такі особистості, які мені, братик, там туди-сюди, я публікую, і вони мені, да, звісно, мені я зроблю. Да, звісно, колись і... І не відповідає, а потім, як це робиться, через там, два дні, братик, завтикав, а вже ж пізно. Да, вже ж не а вже пізно, і ти такий думаєш, ну, таке. Це наше життя, це розставлення пріоритетів. Що ти ставиш себе в пріоритет, якщо ти побачив, це збір. Я собі, от, чули, два рази зіграв будильник, да, спрацював два рази вже, і я повинен, ну, і нагадування поставив, щоб там, тому щось відіслати, тому щось набрати, тому що отак воно, ти ставиш пріоритет. Якщо це важливо, так. Да. Ну, значить, люди, до кого звертався, не поставили цю шпільку, що так, це важливо, це ж не важко. А як дезінформація, знову в дезінформацію, чи впливає вона якось на військових? Звісно. От ці от, з'являються ці, знаєш, настрої, там була така деза потужна по всьому тіктоку літала, що військові підуть зараз на Київ. Нещодавно, буквально, да. Коли обговорювали дуже сильно відставку Залужного, там з'являлися відосики з аккаунтів одноденок, що портрет Залужного, все, всі збираємось на Київ, всі знаєте, збираємось на так далі. Знаєте, саме погане, що, от, вибач, будь ласка, кажу, прибив, розумію про що ти, що цими ситуаціями можуть користуватися люди, які зацікавлені в своїй подальшій політичній діяльності. Це максимально хреново, але ми не виключаємо того, що там дуже великий відсоток цинічних персон, яким що в нас відбувається, вони думають про свою сраку. Що я згадав? Я пам'ятаю точно, що коли... Пам'ятаєш, от відставка генерала Залужного, зібрався ж типу Майдан, там маленькі там якісь жінки, бабусі, там,
І тоді ж, час, і тоді ж туди, і тоді ми зустрілися на наступний день, туди приїхав, там був Лелека. Я просто не пам'ятаю, ти з ним був? Ні, не був. А, він був, і мені просто Лелека розповів максимально, що відбувалось там на тому Майдані. Да. Там були люди, з які взагалі навіть не розуміли, чому ви, хто у них портрет Залужного, а на питання, хто це, вони навіть не могли відповісти. Вони не знали, хто у них на портреті. Ну, от ви уявляєте, що 24-й рік, війна, столиця, і все одно знаходяться ті, кому вигідно проплачувати такі акції, і ті, які заганяють людей за гроші, намагаються розкачувати всередині країну. Це реально факти. Логіка акції. Я думаю, що вона збирала це. Добрий день. Я знову на зв'язку. Знаєте? Верховна зрада. Значить, там, де я, щоб транспорт ходив нормально. Транспорта нету по полчаса, по 40 хвилин по часу. Либо есть, то завозит куда-то, знает куда. Вы заебали на***. Да***. Хочется зауважить, это еще чисто. Звезда тих топа. Я при всій повазі... Ну це ж не загримована Юлія Володимирівна. Ні, просто не вона. Коли я побачив, яка аудиторія туди прийшла, і потім, коли мені Лелека розказав, коли його спеціально провокували, і було питання, ну стояло вже незалужного. Зрозуміло, є люди, які дуже сильно поважають Залужного, в тому числі я, і, можливо, щось там десь якось відстоювало би, звісно. Але видно було, що саме там були не патріотично влаштовані особи. Просто, так, просто. Ми отак от, пам'ятаєш, з хлопцями зібрали, коли захотіли піднатужити КМДА? Ми подивилися. На гроші на ЗСУ. Гроші на ЗСУ. Так. Ну, я дивився, проходив, не дуже багато людей, ну так. І почалася ця двіжуха, що прямо в цей день бюджет на наступний рік будуть приймати. І ми поспілкувалися з товаришами військовими. Чу, так, давай, я говорю, щоб ну, прийшло більше, щоб там Віталік не відпетляв ніяк. Ну, давайте. Ну, він повисив там, наскільки то на якусь суму. Там було відчутна 600 сума. Мільйонів. 600 мільйонів. Я вже не згадаю. Да, ну, коротше, була величезна сума. От можна на кожного і завдяки поділити, акції. За, да, кожен з цих людей, величезний шматок, хто прийшов. От там, знаєте, що було? Можна розповім? Це дуже на Азов. Коли, пам'ятаєш відео, коли прийдіть ви всі на Азов? Так. Ви набрали там 3 мільйони, прийшло не так багато. Пам'ятаєш, як хотілося? Мені хотілося, щоб дуже багато було, прийшло менше. Оце, до речі, майдани, які повинні тільки бути. Це вийти на Майдан і крикнути на весь світ про полонених. А оце, от, якщо хочеш... Хочеш розкачати і заробити політичні якісь активи, це не те. Да, чекай завершення війни, як мінімум. Да, нам це не потрібно і ми це не підтримуємо. При всьому тому, що є величезне питання, да, величезна кількість питань. Ну, от до персон, яких я згадував, так, того ж Єрмака. Та он всіх є Полюбаєв, питання цей, до да, багатьох. Різникове. Ну, до всіх є питання. Але, ну, треба між цим лавірувати, от, розумієш? Я хотів розповісти дуже-дуже наглядна Давай. Ситуація, дуже історія. Коли на Free Azov Сталь Defenders вийшли люди, підходить до мене, перший раз, коли ми зібралися, пам'ятаєш, який сніг був, коли на Майдані? І дівчинка підходить до мене, тіпів мала. І вони ж там ТЦК, наверное, забирали. Підходить дівчинка, така от, тонка, як велосипед, маленька, в неї губи сині, і плакат, який видно, що відрізняється від тих, які наші дівчатка рисують, Наташини. І в неї там звільнить полонених, і вона, Дениса, а я можу хвилинок на 5 піти десь погрітись, прикинь? Прикинь. І я малий, говорю, ти що, я говорю, швидко сюди, я машиною, всі печки включив, сидів, що тобі купити, нічого не хочу, дівчата бігають з кавою, Великий їм респект. Приходять дівчата, я не знаю, з якої вони організації, і роздають всім, хто приходить на фрізов. До речі, приходьте. Кожну неділю 12 в різних локаціях. В різних локаціях. Ми завжди з Денисом це репостимо, ви можете відслідковувати по нашим сторіс там в інстаграмі і дивитись, коли проходять в Києві та інших містах України ці акції. Кожну неділю, ну, а в деяких містах і п'ятниць, ну, кожні вихідні, п'ятниця, субота, неділя. Приходьте, підтримуйте наші акції, в яких ми підтримуємо і кричимо, і є голосом наших військовополонених. І от питання, лоб з новопечерських ліпок, какого сидить, або він поїхав там качатися в царський, отак от, там купатися, а дівчинка 15 років є, не знаю, вона дуже маленька, мені здалася,
в звичайній одежді, все, і вона стоїть, і в неї нікого нема в полоні. Ну, да. Я ж з нею довго спілкувався. Так. Вона просто не байдужа, вона просто пройшла. І вона стояла на цьому холоді, цей сніг йшов, і вона стояла і кричала: «Сигнальте, підтримуйте». А чому так? От. От все ж до того, ой, вибачте, до початку інтерв'ю повертаємось. На фоні цього хочу поставити таке останнє питання. Чим українське суспільство може допомогти сьогодні військовим? Єдністю. Єдністю, одним словом. Це точка. Одне да. слово. Єдність. Запам'ятайте це, будь ласка, це зараз дуже важливо. Про це кричать, важливо. По-перше, всі завтра наші... Завтра звичтесь на перші дні війни. От да. Абсолютно. І зрозумійте, у нас 24 лютого 2022 року кожен день, триває вони не досі. Тоді, вони досі, ну цей день не закінчився, це день сурка. Да. І про це от кричав наш гість Суперсус, всі інші гості, да. І Денис це тільки, знаєте, так добиває, підтверджує, це наша сила тільки в єдності, тільки. І не забувати, що війна, вона сьогодні йде і не закінчується цей день, поки що, поки ми не виграли. Все. Да, сподіваюся, що ви рано чи пізно ми достукаємося до кожного, хто сумнівається. Будемо над цим працювати. Денис, ми тобі дякуємо за цей візит. Дякую вам, хлопці. Реально дуже. Да. Величезна подяка. Чекаємо нас у тебе. Да, скоро ми домовилися. На подкасті. Да. Слава Україні. Героям слава. Ну і в цілому, після такого, знаєте, я думаю, такої вільної розмови, хочу просто сказати людям, не відмежовуйтесь від війни. Я розумію, що у багатьох поріг болю, знаєте, як кажуть, що він вже набагато вищий ніж був тоді в лютому, коли всі дуже злякалися в 22-му році. Зараз вас вже не лякають ракети, і ви думаєте, що раз нема страху, то війна далеко. Нам потрібно закінчити на тому, що тільки єдність, і тільки на тому, щоб ви на нас підписувались, бо це важливо для того, щоб бути освіченими, для того, щоб розуміти ситуацію, для того, щоб доносити разом з нами до нашого українського суспільства правду. Друзі, мені дуже приємно, насправді, що зростається соцмережі Центру протидії дезінформації при РНБО, Укрінформа, от вони з'являються тут, на ютубчик підпишіться, будь ласка. Також повільніше, але теж зростають телеграм-канали наші з Дмитром Дипломатом, тому, будь ласка, агресивно підпишіться на ці телеграм-канали. Це подкаст про війну, спільний проект ЦПД РНБО та Укрінформу, щосереду о 19:00. Дивіться нас, у нас гості, як бачите, круті, у нас дуже душевна розмова. Відповідно, ми будемо продовжувати в такому ж ритмі. Боремося з ворожою пропагандою разом. Слава Україні! Героям слава!